Слава Господу Ісусу Христу! Сьогодні щось думав одну тему, другу тему, але це якось вони крутилися в мені в голові ті теми. Вона там крутиться вже в голові років 5, ніяк не можу її родити. Але знаєте, цих останніх два тижні так цікаво відкрили на деякі речі очі, навіть на місця з Біблії. Хотів би з вами деякими роздумами поділитися. Знаєте, останні два тижні я замітив, люди більш стали нервовими. Ви ж бачите, навкруги, і ми спілкуємося, і не то, щоб якийсь там дуже сильний ропот, люди просто більш нервові, ну, такі, знаєте. Ну, да, там світла нема, там 12-18 годин, і виявилася якась різка така проблема, що тих, хто був трошки в кращому становищі, у кого було індивідуальне опалення, ті ще й мерзнуть. Не тільки світла, є мерзнуть, тому що ті котли нові, вони не працюють. Без світла, і в мене, мої знайомі всі такі багаті. Я самий бідний, в мене центральне опалення, то в мене тепло в хаті. А вони такі, слава Богу, да. А вони кажуть, слухай, приходимо до хати, я знаю, які в них хати. І каже, ну що, 12 градусів в хаті, там 10 градусів в хаті. Ну, якось так. Ну, люди нервові, одним словом, нервові. І, знаєте, мені зразу якось в голову приходить оце місце з послання до євреїв, 12 розділ, 4 вірш, як апостол Павло говорив, що ви ще не до крові стояли проти гріха змагаючись. Це про інше було сказано, але знаєте, якось воно лягає. Іменно на ці всі, брат пастор вже спочатку говорив, що брати і сестри, як на мене, все ще дуже добре. Просто прекрасно. Я кожен ранок стаю і кажу, слава Богу. І не треба нервувати. Я розумію, воно не додає настрою. Але є такі речі, які треба перетерпіти. Саме головне, ці люди, які знервовані, вони всі хочуть, щоб була перемога над ворогом. Я їм поясняю, нічого так просто не буває. Завжди треба платити ціну. Такі у нас, ми в світі живемо. У нас закони у світі такі. За все треба платити ціну. Правда? Починаючи від самого простого і закінчуючи самим таким глобальним, великим. Починаючи від покупки в магазині чогось і закінчуючи народження дитини. Коли народжується дитина, жінка платить ціну. Вона виношує плід. Це важко, довго. Потім ці роди важкі, часом дуже важкі. Вона віддає сили, частину здоров'я жінка віддає. Її важко. Її важко. Ну, але в результаті що? В результаті дитина. І ця дитина, радість від народження покриває все, що було перед цим. От про це народження я би хотів говорити, точніше, переродження. Тому що я вже чув не раз отаку думку, що після цих всіх подій, які стаються у нас, в нашій країні, люди мають духовно переродитися. Я з цим згоден. Я не знаю, в якій це формі буде, як це швидко буде. У мене є до цього певний скепсис, тому що люди, вони закостенілі в своїй масі. І дуже важко, щоб людина почала перероджуватися. Тому що процес переродження – це важкий процес. Як процес народження дитини – це важкий процес, так і процес духовного переродження – це важкий процес. Хто жінок родив, всі знають, як це важко. Мене Бог милував, я не був при родах жінки, але був період мого часу, десь років 5, я тільки той робив, що приймав роди у курів і телиць. Знаєте, да, більше тисячі штук моїми руками це було пророблено. І знаєте, процес і в худобі важкий, хоча вони легше це роблять. Навіть в худобі важко народжувати, взагалі народжувати важко. Завжди щось залишаєш, щось чимось платиш. От про це духовне переродження хотілося би поговорити не то, що про нього, а про сам такий непростий процес. Хочу згадати місце, яке для мене зовсім по-інакшому відкрилося. Воно досить велике, ви його всі знаєте, я не буду його зачитувати. Це Марка, описаний 5 розділ з першого вірша. Оце місце, як Ісус прийшов в землю Гадаринську, і цей там біснуватий, який там лякав всю ту округу, ці ланцюги рвав, він там в тих гробах жив, люди всі його боялися. Великі проблеми були з ним, всіх людей. Ісус прийшов,
його ісцілив, вигнав цих бісів, він там говорив, що в нього цілий їх... І він сказав у відповідь: «Легіон ім'я моє, бо багато в нас». Це цей біснуватий сказав, точніше цей злий дух сказав Ісусу, як його звати. Ісус вигнав. Ісус вигнав, біси почали просити, щоб він преісподню їх не кидав, він їх у свині, ці свині. І в це стадо, і вийшовши, духи нечисті увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в море, а їх було близько 2000. Цифру запам'ятати, 2000. І потонули в морі. Пастухи ж побігли, розказали в місті, в селах, там була місцевість велика, то не просто якесь там одне село, це велика місцевість. І от висновок, точніше, наслідок, що все, що сталося далі. Приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, в якому був легіон, сидить і одягнений при здоровому розумі. Очі в нього вже як нормальної людини дивиться. В здоровому розумі. І вони що зробили? Вони злякалися. Вони побачили це все і злякалися. І це, знаєте, для мене це відкрилося, оце місце зовсім по-інакшому, як то кажеться, в дусі нинішніх подій. Люди, ці гадаринські, мали ці свині. Це запас їжі для них був, досить серйозний. В ті часи взагалі важко було з їжею. Це ми зараз можемо піти, маємо гроші піти в магазин, купити в будь-який момент. Тоді, що виростив, то з'їв. Не виростив, не з'їв, помираєш з голоду. Нема врожаю, помираєш з голоду. Ті свині подохли, помираєш з голоду. Ну, важко було, це серйозний був ресурс цієї їжі. Ну, тут вони зникають. І розумієте, для людей виходить такий подвійний стрес. З одної сторони, вони бачать, що їхнє надбання зникло, воно знищене. 2000, це величезне багатство. З другої сторони, в них є духовний шок. Вони дивляться, та людина, яка була біснувата, яка їх лякала всю ту округу, і вони нічого з ним не могли зробити. Це людина, яка тероризувала, скажімо там то, і довгі роки тероризувала її всіх. Сидить нормальна людина, дивиться з здоровим поглядом, і в них вже духовний шок. То був матеріальний шок, вони подивили, порахували, скільки в них збитків, а тепер в них духовний шок. І що сталося? Люди ці, гадаринці, знали про Ісуса, що Він цілитель. Я не думаю, що вони якісь духовні, якісь висоти дуже знали. Його більш знали як Ісуса, як цілителя. В них що, хворих не було? В них що, не було проблем ні з якимись такими іншими? Людей тоді, лікарів не було, до лікарні не підеш. Були якісь знахарі. А тут прийшов великий цілитель. І наскільки в них був цей стрес, шок від спочатку втрати цих свиней, а потім от іменно переродження цієї людини, який був біснуватий, тут сидить, дивляться ясним поглядом, що їхня реакція була, вони просто прогнали Ісуса. Брати і сестри, тут є один такий нюанс. Брат пастор минулої суботи говорив про стрес. Це взагалі річ досить небезпечна. Люди, які живуть в стресі, особливо довший час, або стрес на них, наприклад, різко десь в якійсь ситуації не попадає, стресової ситуації, вони починають себе вести трошки не так, я так м'яко кажучи, трошки не так, як зазвичай в житті. Чому? Тому що є таке дуже чітке правило, яке діє на всіх. Абсолютно на всіх. Якщо ви в стресі, різко попали в стрес, то ви падаєте на рівень свого духовного фундамента. Ви не підніметеся до своїх духовних грьоз. Коли ви сидите от в церкві, на цьому місці, ви слухаєте проповіді, пісні, ми духовно піднімаємося, духовно напітуємося, як то кажеться, воспаряємо. В всякому разі я, мені добре. Я піднімаюся духовно, якось такий процес приємний на серці, коли я в церкві. І я тоді відчуваю, як краще роблюся духовно. Но коли в процесі стресу, брати і сестри, ви не підніметеся до цих духовно, скажімо, цього духовного даху, до цих духовних висот і грьоз. В процесі стресу ви обов'язково впадете на ваш духовний фундамент. Ото, який ви насправді є. Так завжди буває. От який є у вас духовний фундамент, на який він висоті, туди ви впадете в процесі стресу. Оцього. Звідси висновок.
Підіймайте свій духовний фундамент, щоб низько не впасти. Правда? От ці гадаринці, ці люди, під час оцього стресу, який вони побачили, в них сталася проблема. Вони налякалися, і вони просто упали на свій той невеличкий духовний фундамент. І це завершилося цим, вони прогнали того, хто приніс їм спасіння. Вони могли мати життя вічне. І це в цьому проблема. В цьому проблема кожного з нас. Коли приходять якісь проблеми, страждання, проходять оці всі стреси, ми починаємо нервуватися, ми починаємо роптати. Тому що де? Тому що наш духовний фундамент, можливо, трохи занизький. Трошки занизький. Ісус, і зверніть увагу таку одну цікаву річ. Єдиний, хто захотів з Ісусом залишитися, це був той біснуватий. Саме той біснуватий. Чому? Тому що він відчув оце духовне переродження. Він народився наново. Йому захотілося бути своїм спасителем. Він хотів з ним бути. Тому що то життя, яке в нього було перед цим, це було якимось суцільним жахом. Брати і сестри, коли ви відчуваєте, от коли ви прийшли до церкви, і ви покаялися, ви прийняли водне хрещення, ви стали дітьми Божими, почали служити Богу, і ви не відчуваєте, що ваше минуле життя було суцільним жахом, у вас є проблеми. Тому що, наприклад, я перепрошую, що я буду якати на себе, це просто найкращий приклад, тому що я його добре знаю. Я коли ще не прийшов до церкви, не покаявся, і потім цей процес почався поступово, я прийшов, почав ходити до церкви, потім став членом церкви. І пройшли роки, і я зараз згадую своє минуле життя, яке в мене було, я себе відчуваю тим біснуватим, якого зцілив Ісус. Ні, я не був біснуватий. Я взагалі, з точки зору звичайного нашого світу, в якому ми живемо, я був нормальною людиною, звичайною. Я коли прийшов до церкви, мені сказали, слухай, Андрій, ти ж був нормальним чоловіком. Що ж з тобою сталося? Ти пішов до тих штундів. Ти ж був нормальний, ти ж не був алкоголіком якимось дурним. Але я себе зараз відчуваю, що я був одержимим. Зараз, дивлячись на ті роки, які пройшли до мого покаяння, я себе відчуваю, як той одержимий був. З точки зору нинішнього мене. Так і ми би мали би всі бути. Якщо ми прийшли до церкви, і ми не відчуваємо, що в минулому житті ми були якимись трохи не такими, значить, в нас не пройшов процес духовного переродження. Оце духовне переродження, яке таке важке і таке болісне. Тому що це завжди втрата. Гадаринці втратили свиней. Люди втрачають звичний спосіб життя. Вони приходять світу до церкви і обов'язково треба щось втратити. Не буває такого, щоб не було втрат. Обов'язково. Ви втрачаєте свої звички погані, якісь компанії погані, якісь ілюзії. От наша країна зараз, яка у війні вже, 9-й місяць, вона втратила дуже багато ілюзій. Люди втратили дуже багато ілюзій. Тих старих, ще довоєнних. Я перед самою війною зустрічався з одною знайомою, ми в Києві були на виставці, у нас був такий спільний бізнес, у нас Харкова сама, ми з нею спілкувалися, це був січень місяця, в лютому почалася війна. Я з нею говорив, кажу, ви ж розумієте, що скоро може бути війна? Вона на мене так дивиться, каже, то як ти що? Я кажу, ви розумієте, що ви перші під ударом Харків, 40 кілометрів до границі з Росією? Вона каже, це не може бути ніколи. Ти розумієш, у нас там знайомі, родственники, ми отак всі живемо. Я кажу, це не допоможе. У вас будуть проблеми. Та що ти такої? Вони мені не вірили. Розумієте, який зараз злом у них психіки і скільки, які в них зараз втрати, іменно ілюзій, коли вони
сиділи по подвалах, я дзвонив, і навіть в неї було проблеми з психікою. Проблеми з психікою було, і вона мусила їхати, лікуватися, тому що це неможливо було перенести оці там будинок, який був зруйнований. Цей процес духовного переродження досить складний і важкий, тому що за нього треба платити. Якщо ти хочеш щось придбати, якщо ми хочемо, країна наша хоче перемогти, треба платити ціну. Якщо ми хочемо духовно переродитися, треба платити ціну. І виключення світла чи якихось таких зручностей – це мікроскопічна ціна. Просто мікроскопічна ціна. Боюся, щоб ми більше її не платили. Але ми маємо бути до цього готові. Тому що жителі оцього Гадаринського краю, вони не були готові. Вони не розібралися. Вони не змогли розібратися, що той, хто прийшов до них, це їхній спаситель. Тому що очі затуляли свині. В буквальному смислі очі затуляли свині. Їм було важко розібратися. Брати і сестри, я не хотів би, щоб наші очі затуляли якісь свині. Духовні свині, чи ще якісь. Образні свині, маю на увазі. Я не хочу, щоб вони затуляли. Хочу, щоб ми дивилися чітко, чесно на все, що нас оточує. Аналізували все правильно. Не панікували. Тому що, як казав апостол Павло, ми ще не до крові змагались. Слава Богу. Я не кажу, що я такий великий герой, що мені так це все подобається. Я такий, як і ви, із плоті і крові. Точно такий самий. І мені теж не подобається втрачати. Як і всім людям не подобається втрачати. Брати і сестри, але ми маємо бути до цього готові. Іначе що? Лапки скласти і догори? Невже це про нас? Це і в духовному, і в матеріальному плані, і все. Так що будемо зараз молитися, брати і сестри, щоб Ісус, коли Він прийде в серце кожного, щоб ми не сказали, як ті гадаринці, що ні, ти нам не потрібен, від тебе одні проблеми. Цей біснуватий, що він, нормальним став? Та ні, ну то як це? А ще є проблеми з цими свиньми, щоб ми так в своєму серці не сказали, що ні, оце старе, ці всі старенькі тепленькі звички, і оті наші надбання, сумнівні надбання, якими треба розстатися. Ми не можемо це зробити, щоб ми такого не було, брати і сестри. Якщо ми вирішили духовно переродитися, ми маємо це робити, тому що все говорить для цього, щоб ми, країна наша, духовно перероджувалася, то ми маємо бути готові до певних втрат. Маємо бути і психологічно, і духовно готові. От за це будемо зараз молитися. Амінь. Молимося.